слово, яке найчастіше повторює людина у хвилини страждання і горя. Матерів мільйони, і кожна з них несе в серці любов. Хіба не на їх руках виховувались учені поети? Хіба не вона наділяла своїм незгасним світлом духовної енергії цілі покоління? У всіх народів, у всі віки, жінка-мати була берегинею, добрим ангелом домашнього вогнища. Від покоління до покоління, з роду в рід, саме вона, мати, несла вогонь духовного. Кожен скаже, найкраща мама – моя мама. Тож сьогодні, любі, чия любов не знає меж, яка найбільше нас люблять, це наші мами, прозвучать щирі слова. Добрий день вам, люди добрі, що зібрались у тій залі. Раді свято вас вітати, щастя і добра бажати. У травні, коли прокидається весна природа, коли дзвонить у блакиті пісня жайва рука, теплий весняний вітер приносить свято матері. Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки, і це магічне слово. Вона звала людину, чи любов не знає меж. Це перше слово мовлене мамі на все життя залишається дорогим у серці. Хвилини радості і печалі, та ж хвилини дні, злітає наших душ та мої діти. Слово мама, це дивна утіха, мов сонце ясний промінець. Його промовляє дитина і в дальньому поході боїць. Спасибі вам, рідні матусі, що ви у цьому не знали. До вас наше щире слово. Матусі, бабусі, будьте здорові! Свято найміліше, нами сонце, світи найясніше. Свято мами, свято найміліше. Тато мамі, тільки подарує, я малюю, ради намалюю. Мамі сонце, світи найясніше. Тільки на старість літ цього від нас і хочуть.
Чим більше наша любов до матері, тим світліше і радісніше наше життя. Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, а через терне, горе і бід ти повертаєшся до мами. Це теплі руки і уста, що так в дитинстві зігрівали, це ніжне серце, ніби так, завжди з тобою мандрували. Вертаючись з віддалених країв, після тривожних мандр і розлуки, цілуємо руки наших матерів, напружені, ласкаві, рідні руки. Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити, бо лиш вона і рідня, і свята, з тобою вічно буде жити. Ніщо не вічне, вічні матері, уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сонце сяє нам вгорі, у кожного живе у серці. Рідина наша, це ти, дихай колисковий, оберігала мій сон в дитячі літа. Це ти навчила мене жити за законом любові і правди. Це ти віддавала спокусність на життєвих дорогах, будила совість, зберегла від ганьби. Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежинку в очому.